Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі. Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не до нас закон! Не до нас закон! Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте. Ви абсолютно точно знаєте про все, що відбувалося минулого тижня з антикорсектором. Нахабний, трохи в стилі пацанчиків з 90-х, офісно-депутатський бліцкриг в бік суттєвого обмеження повноважень НАБУ і САП. Це юридично, а фактично це знищення незалежності антикорінфраструктури. Миттєва реакція громадян і партнерів і такий же миттєвий відкат від влади. І якщо у вівторок депутати, що тисли за, заявляли отаке, я у списку і маю за честь там бути. Я не бачу жодних ознак зради. Хто хоче працювати, той і буде працювати. Ніхто нікому не заважає, ніякі повноваження в них не забрали. Тільки закон чітко регламентує співпрацю з Офісом Генерального прокурора. То, що там підслідність трошечки буде коригуватися, що САП буде підпорядковано Генеральному прокурору, я в цьому нічого такого не бачу кримінального. То вже в четвер довелося писати отаке. Усі помиляються. Важливо визнавати це і виправляти. У політиці бувають помилкові рішення. Сила демократії у тому, що суспільство має голос, а політики мають чути цей голос. Моє завдання – допомогти виправити ситуацію максимально швидко і прозоро. Ми випустили декілька доволі емоційних експлейнерів по темі, тож знову зупинятися на подіях я не буду. Я сьогодні хочу про інше. Чи є в НАБУ проблеми? Без сумнівів. Ми й самі розповідали, наприклад, про ті ж зливи із НАБУ. Але водночас, якби не НАБУ, ми б, можливо, і не дізналися про роль Сенниченка у відмиванні понад 10 мільярдів гривень, чи про екс-главу НБУ Кирила Шевченка і виведення 206 мільйонів із Укргазбанку. А ще на рахунку НАБУ та САП резонансні Роттердам плюс, всім відомі яйця по 17 гривень і єдина в історії підозра цілому Татарову. Я пов'язую лише це своєю професійною ефективною діяльністю. Гучних справ НАБУ насправді вдосталь, і результативних теж. А ще більше тих, які в процесі. Ми в редакції нарахували з десяток кейсів, коли НАБУ відкрилися по наших розслідуваннях. І вирішили, що це хороша нагода пригадати ці історії. Адже ці і ще десятки подібних можуть бути просто поховані, якщо не вдасться відкатити закон назад. Але перш ніж я розпочну, традиційно перевірте підписку та поставте вподобайку цьому відео. А ще пишіть в коментарях, яка зі справ НАБУ запам'яталася вам найбільше. Так це відео побачить якомога більше людей. А тепер поїхали! 263 народні депутати проголосували за закон 12414. За даними руху «Чесно», 24 з них отримували підозри від антикорупційних органів. Майже половина – за недостовірне декларування. Ще кілька – за можливе хабарництво, шахрайство чи зловживання впливом. І частина із них – наші фігуранти. От з них давайте і почнемо. Один із тих, кого підозрюють в незаконному збагаченні – слуга народу Андрій Клочко. Підозру він отримав за матеріалами нашого розслідування. Ми якось помітили, на чому він приїжджає у Верховну Раду. Це був «Мерседес». «Мерседеса» в декларації немає. І «Мерседес» до того ж був на несправжніх номерах. Це якось дуже дисонувало із машинами із декларації нардепа. Особливо із 2 запорожцями. Але автівка то ще дрібниця, якщо порівнювати із тим, що з'явилося на матері депутата. З'явилося саме після того, як син пройшов у Верховну Раду. Наприклад, вона придбала нову Tesla Model X. Непогано ж? Далі взялася за нерухомість і купила землю у Блиставиці під Києвом та під Броварами, теж недалеко від столиці. Ми подивилися, на вашій мамі немає якогось такого масштабного бізнесу, аби вона могла собі це дозволити. Це ви фінансуєте її такі матеріальні статки? Ні, я не фінансую. А скажіть, будь ласка, звідки це вона все брала? За що це вона могла? Але матір Клочка на цьому не зупинилась. Вона прикупила ще 2 квартири в тоді новому житловому комплексі в Києві. До слова, одна квартира на 60 квадратних метрів.
інша на 200. Ну, ви ж самі розумієте, які ринкові ціни у Києві, а тим більш в таких ЖК. Але і це ще не все. Бо десь у 4 мільйони родині обійшлися ще 2 квартири у цьому ж комплексі, записані на сестру нардепа. Ну і з новими автівками це все потягнуло десь на 25 мільйонів гривень. А сам Клочко тим часом отримував компенсацію за оренду житла. Бо ж власного нардеп немає. Клочка підозрюють у незаконному збагаченні на 11 мільйонів гривень. 11 мільйонів гривень. Це різниця між офіційними доходами родини Клочка і вартістю усього придбаного. Справу Клочка розглядають у Вищому антикорупційному суді. І тут я не можу не згадати, як перед одним із засідань нардеп провів ритуал від злих сил. Він засіяв мак просто в приміщенні суду, за що й отримав попередження від судді. Андрій Андрійович провів тут якийсь ритуал з посіювання маку. Вочевидь, що це якась неприпустима поведінка. Ще один фігурант розслідування Марії Землянської має підозру у спробі заволодіння землею на 8 гектарів у столиці. Це Дмитро Ісаєнко, нардеп від колишньої ОПЗЖ. Вічний посадовець із потужною бізнес-імперією. Фундамент цього бізнесу і в прямому, і в переносному сенсах цього слова Ісаєнко звів саме завдяки Міністерству оборони, бо раніше він там працював. Працював Ісаєнко посадовець, а Ісаєнко не бізнесмен, забудовував вірені йому ж оборонні землі житловими комплексами. Вам нещодавно вручили підозру НАБУ і САП. Скажіть, будь ласка, Ніка ЛТД – це ваша компанія? Ні. А чому тоді ви домовлялися для її проєкту про землю? Я ні про що не домовлявся. За даними слідства, у 2020 році він організував схему разом із працівниками ДП «Держбудкомбінат». Через фіктивний аукціон землю хотіли передати підконтрольній Ісаєнку компанії для будівництва ЖК. Вартість активів занизили ледь не вдвічі. Тут ще можна згадати і про те, що фірми, пов'язані з Ісаєнком, фігурували у кримінальному провадженні за підозрою у несплаті податків. На них закидали гроші з фонду, нібито як безповоротну грошову допомогу, і таким чином ухилялися від сплати податків. Але це вже окрема історія. Розповідали ми ще про слугу народу Володимира Крейденка. Тривалий час він був відомий хіба тим, що ламав двері і стрибав на столі в Мелітопольській міськраді. Це в його родини знайшлася квартира в дорогому ЖК в самісінькому центрі Києва, приблизно за 200 тисяч доларів. І це він пояснив дорогу покупку родини славною мелітопольською черешнею. Батьки до цього продали будинок, і мій батько ж займався, у нас Мелітополь славиться черешню, і мій батько займався, продавав цю черешню прям фурами. Я продавав різні країни, займався бізнесом. Не сумніваюсь, що бізнес на черешні – це прибутково. А що, ви ціни на черешню бачили? Але є одне але. Чому усі ці бізнеси в дружин, батьків, сестер, усі ці покупки дорогої нерухомості, усі ці подарунки починаються вже після того, як нардепи приходять в Раду? Питання риторичне. До речі, про подарунки. Ви подарували ваші 6,5 мільйонів гривень. Це правда? Може більше, йди, Сара. Може більше, в нас був бізнес свій. Ще одна історія про багатих і щедрих родичів нардепа. Це теща Олександра Качного, народного обранця від колишньої ОПЗЖ. Це вже багато про що говорить, але я додам. Він з тих, хто не визнавав агресію Росії до повномасштабного вторгнення. Заявляв, що на Донбасі українці воюють проти українців. Напередодні повномасштабки звинувачував Європу у нагнітанні щодо війни. Наша главная задача сегодня не пойти на это давление, на эти провокации, которые идут с разных стран. І от як цікаво воно відбувається. Зеленський каже, позбавимо НАБУ від російських впливів. А ці ж російські впливи вільно сидять у Раді, ну і так, голосують за цей же закон. Але не можуть пояснити, звідки ж взялися мільйони у батьків-пенсіонерів. Який бізнес у вас? Так, у мене ніякого не було. Я главним бухгалтером проработала 45 років. І на тлі цього всього вже не так і дивує, що ті, кого я перелічила, проголосували «за».
Жоден не утримався, не був проти, усі дружно підтримали закон. Це, до речі, ще раз показує близьку співпрацю «Слуг» і екс-ОПЗЖ. Ну то давайте зробимо НАБУ ручним, а потім і кримінальні провадження, може, десь загубляться чи забудуться. Неприємно ж якось жити під наглядом антикорупційних органів. І хочеться це все якось підсумувати на тлі усього того, що зараз відбувається. Доволі велика кількість депутатів, які проголосували «за», фігурують у кримінальних провадженнях НАБУ або мають підозри у незаконному збагаченні. Закон, який посилює контроль Генпрокурора над НАБУ, відкриває шлях до ручного керування антикорупційними розслідуваннями, тобто дозволяє прикрити своїх. І отут вже випливає наступне – лояльність до влади. Голосування за закон може бути способом зберегти, чи повернути підтримку Банкової та уникнути політичного чи медійного тиску, зокрема для депутатів із не дуже чистою репутацією. Особливо дивно це виглядає на тлі заяв про те, що обмеження НАБУ та САП нібито викликане російськими впливами. Бо коли колишня ОПЗЖ поголовно підтримує закон, то це якось лицемірно чи що. Обома руками також голосувала «Батьківщина», що запам'яталася просто огидною тирадою Юлії Володимирівни. Ми що, комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні. Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Ще закон підтримали кілька нардепів з ЄС і навіть представниця «Голосу» Таміла Ташева. Очевидно, що і мотивація, і інтерес в них всіх був різний. Зі «Слугами» найпростіше. Там більшість орієнтуються на набуті рефлекси, причому стадні, а не на власну думку. Яка задача прилетіла у фракційний чат, так і робимо. Хоча не без винятків. От зараз реально повага, наприклад, Роману Грищуку, який голосував проти. Ще серед тих, хто не підтримав закон, Ганна Бондар і Дмитро Гурін від «Слуг». Михайло Бондар, Ірина Геращенко, Вікторія Сюмар, Володимир Ар'єв, Ростислав Павленко та Софія Федина від ЄС. Гео Лерос із позафракційних. Ну і депутати, які в час голосування блокували трибуну. Для екс-ОПЗЖ і «Батьківщини» це і про виторгувати щось в майбутньому у влади, і про дихати на повні груди, бо над душею не буде настирливих антикорів. І у випадку вихідців з ОПЗЖ про своєрідний реванш. Нагадаю, НАБУ було створено після Революції Гідності, дуже неприємного словосполучення для всіх опозиційно-зажиттєвих. Що було в голові в Ташевої з «Голосу» – важко сказати. Тепер вона виправдовується, але кому воно вже треба? Висновки зроблені. Так і живемо. Але ця історія не лише про народних депутатів. Вона про набагато ширше коло людей, які можуть стати недоторканними, якщо антикорупційні органи втратять незалежність. Бо коли НАБУ більше не зможе визначати долю проваджень без дозволу згори, під загрозою опиняться всі розслідування і щодо суддів, прокурорів, топ-чиновників, правоохоронців чи очільників держпідприємств. А таких кейсів у нас теж було чимало. Давайте розпочнемо з гучних. Ця історія не потребує підводки, бо навряд її можливо забути в принципі. Це про корупцію у багатостраждальній українській оборонці. Про те, як обкрадали армію під час війни. І для того, щоб розплутати клубок розкрадання оборонних мільйонів і довести це, нашій команді знадобилося кілька місяців. І от в 2019 році Леся Іванова розповіла, як завозили і відмивали контрабанду. В скільки разів держзаводи переплачували за запчастини. Як організатори схеми забезпечували собі контракти через договорняки, погрози та хабарі-відкати. Як підробляли документи та обналювали викачені з заводів гроші через конвертаційні центри. Історія довга. Там було цілих 5 частин. Але давайте спробуємо максимально коротко пригадати основне. Початок війни. Група молодиків вступає у змову з оборонними чиновниками. Вони скуповують військові запчастини у російських контрабандистів, а також по складах української армії. Накручують ціну у рази і за змовою з державним концерном «Укроборонпром» продають на його заводи. До неї входили тоді замсекретаря Ради нацбезпеки і оборони Олег Гладковський, його син Ігор, колишній працівник концерну Віталій Жуков і керівники оборонних структур різних рівнів. Вони швидко стають привілейованими постачальниками державних заводів і отримують контракти на сотні мільйонів гривень. Отож, загалом група хлопчиків із їхнім татом отримала від Укроборонпрому 250 мільйонів гривень. Це щонайменше.
це те, що ми змогли вирахувати по відомим нам фірмам. Але ми цілком припускаємо, що насправді було набагато більше. Гладковського-старшого у 2019-му затримали і відправили в СІЗО. Не по матеріалах нашого сюжету, вже по іншій справі. За даними слідства, він допоміг продати армії вантажівки за завищеною ціною через пов'язану з ним компанію. Через це держава могла втратити понад 17 мільйонів гривень. Гладковський, щоправда, вийшов під заставу, а згодом його запобіжний захід змінили на особисте зобов'язання. Минулоріч його оголосили в розшук, а в травні цього року НАБУ повідомило, що його затримали в Іспанії. У грудні 2020 року НАБУ та САП повідомили про підозру і Гладковському-молодшому за майже мільйонний відкат від схеми. У 2021-му оголосило його в розшук та скерувало до суду обвинувальний акт. Розгляд нині відбувається заочно, бо фігурант ще в 2022-му виїхав за кордон. Окрема частина аудиторії досі згадує нам це розслідування в коментарях. Але, як бачите, завдяки НАБУ нам є що на це відповісти. І якби Гладковський-молодший був в Україні, найімовірніше зараз би він сидів в СІЗО за ці оборудки. А я хочу нагадати, що у кожній історії з кримінальними справами для фігурантів є і ваш внесок у вигляді поширень, коментарів і, звісно, платних підписок. Якщо ви любите наші відео і радієте, коли у фігурантів палає, оформлюйте підписку на сайті, Патреоні, спонсорство в YouTube чи Монобазу. А ще ви можете обрати Bigos.info в розділі «Кешбек на благо» і ваші покупки працюватимуть на боротьбу з корупцією. Інструкція і всі необхідні лінки під цим відео. Йдемо далі. Ще один фігурант нашого розслідування, і не тільки нашого, Артем Шило. СБУшник, екс-радник ОП, чи точніше смотрящий за залізницею від ОП. І за даними НАБУ, керівник організованої групи в корупційній схемі із заволодіння майже 100 мільйонів гривень Укрзалізниці. Я ж не білий, пушистий. За даними слідства, в 2022 році екс-посадовець організував закупівлю трансформаторів за вдвічі завищеними цінами. Переможцем на торгах стала фірма підконтрольна громадянину Білорусі, що мала зв'язки в Росії. НАБУ та САП оголосили про підозру Шилу і ще декільком учасникам схеми. Мене є за що мочити, я це прекрасно розумію, я ж вам одразу це говорю. Це провадження не за нашим сюжетом, але у Шила, окрім трансформаторів, є ще підозра у відмиванні грошей. В 2022 році наша Леся Іванова розповідала про елітну нерухомість, яка з'явилася у Шила та його дружини. 2 трикімнатні квартири в елітному ЖК Новопечерські Липки у власності самого Шила. Ринкова вартість близько 720 тисяч доларів. Тут же в Липках у власності дружини ще одна двокімнатна квартира і 360 квадратних метрів комерційної нерухомості, що загалом додає нам ще понад 2 мільйони доларів. А ще про те, як через ФОП та бізнес його дружини, її салони краси, проганяли мільйони гривень. А нерухомістю обростала не лише сім'я Шила, а й ті, хто просто стояв поруч. За 10 років, 9 з яких Шило провів у СБУ, його родина приросла майном на майже 4 мільйона доларів. HR-ниця його дружини приросла компанією вартістю на той момент в майже 800 тисяч доларів. І навіть його водій приріс на майже 300 тисяч баксів. Про це йдеться в одному із епізодів кримінального провадження у справі Шила. За даними слідства, він переводив гроші на рахунки фізичних та юридичних осіб під виглядом оплати послуг салонів краси. А ту дорогу нерухомість оформлював на фунтів. А не так давно наші колеги зі схем знайшли ще нерухомість у Дубаї на понад 4 мільйони доларів. Це вартість 9 об'єктів нерухомості, які дружина Шила придбала з грудня 21-го по червень 22-го. До речі, це не перша і точно не остання історія про успішних і багатих дружин. Більше таких буде у нашому завтрашньому випуску. Бо зазвичай, коли руки правоохоронців дотягуються до посадовців, їхні дружини залишаються осторонь, хоча саме через їхні ФОПи можуть проходити мільйони. Як у випадку із Шилом. Але нещодавно сталося несподіване. Вперше підозру отримала дружина посадовця. Детальніше про це все вже завтра розповість Світлана. Навесні 2024-го екс-СБУшника затримали і взяли під варту. Це було гучно. Мене є за що мочити, я це прекрасно розумію, я ж вам одразу це говорю. Я об'єктивно розумію, що мені нема що скривати. Щоправда, відразу й внесли 30 мільйонів гривень застави. В березні цього року НАБУ завершило досудове розслідування. Одразу по кількох епізодах справи. З того часу триває ознайомлення із матеріалами.
СБУ паралельно зі стрибками на колег варто все ж і до своїх іноді придивлятися. Ба більше не те, що Пшило аж дуже сильно колись щось приховував. Ну, я ж не білий, пушистий. До речі, наступна історія у цьому топі, чи правильніше сказати антитопі, про ще одного співробітника СБУ, Держлікслужбу, її очільника і огидну схему на ліках. Сталося так, що замість того, щоб віддавати препарати на контроль різним лабораторіям, як це має бути, Державна служба України з контролю лікарських засобів направляла значну частину одній новоствореній приватній. Атестацію дали 28 липня. Перше замовлення пішло 4 серпня. Зветься він ми ж про лабораторію «Добробут Лікелаб». І от за нашими даними, з моменту створення цей «Добробут Лікелаб» зумів наотримувати вже понад 50 мільйонів гривень. Це так, якби хтось питав, наскільки прибутковим є такий бізнес. І от уявіть наше здивування, коли офіційні власники лабораторії привели нас до очільника самої Держлікслужби Романа Ісаєнка і профільного працівника Служби безпеки України Валентина Оврамця. Ні, навіть не так. Уявіть наше здивування, коли один із співвласників лабораторії, що займається перевіркою ліків, які ми з вами купуємо в аптеках, виявився будівельником. Будівельником, який виконував роботи на одному із об'єктів родини СБУшника. І сам зізнався, що ні чорта не шарить в ліках і перевірках. Я не хімік. Так, до речі, родини і СБУшника, і самого очільника Держлікслужби стали власниками дорогої нерухомості, яка не налазила на офіційні доходи. Тесть та теща Ісаєнка, наприклад, придбали собі хату в Нових Безрадичах і віддали дітям. Бо ми кілька разів помічали, як очільник Держлікслужби чи його дружина виїжджають із воріт цього паркану. Що за парканом? Будинок в 320 квадратів. За найскромнішими підрахунками, кожен вартує десь по $1000. Математика тут не дуже складна. Маємо актив вартістю плюс-мінус $300 000. І, звісно, в деклараціях про це не було ні слова. В родини СБУшника Оврамця покупки посипалися в 24-му, коли лабораторія вже активно працювала. Це і земля в Яблуниці поряд з Буковелем, ділянка і будинок в Києві, а ще кілька соток в дорогому передмісті Києва, у Лісниках. Пояснити, звідки гроші на це все, йому було важко. А історію про метро пам'ятаєте? Кияни точно не забули, як в грудні 23-го між станціями Синьої Гілки прорвало тунель, в результаті чого частину підземки зачинили аж до осені 24-го. Ми побачили ці нові тріщини, які з'явилися. Це вже загроза для безпеки перевезення наших пасажирів. Це екс-очільник київського метрополітену Віктор Брагінський. І до нашого розслідування в його житті все навпаки було дуже і дуже пристойно. Бо поки метро поступово сипалось, його родина скуповувала дорогу нерухомість у Києві та області. Матір Ірина Брагінська, наприклад, у січні 24-го купила 2 двокімнатні квартири в мажорному ЖК White Lines поряд із Голосіївським парком. Ринкова ціна таких тоді сягала майже $500 000. Втім, сама пенсіонерка запевняла, що вкладалась в будівництво раніше, тож обійшлося воно їй дешевше. За які кошти були придбані ці квартири? Ірина Брагінська колись займалася бізнесом, який ще років з 10 тому передала доньці і, здавалося, вийшла на пенсію. Але коли син очолив київський метрополітен, начебто знову вирішила піти працювати і почала йому допомагати фінансово. Мільйонами. Їй оформили ФОП, прогнали через цей ФОП 2 мільйони і одразу ж майже всю суму мама подарувала сину. Сестра Брагінського Ганна Феніна теж допомагала брату підмальовувати доходи в декларації. Вона, якщо вірити його декларації за 21-й, купила у нього земельну ділянку у Глібівці за майже 2 мільйони гривень. Це в 10 вище від ринкових цін. Але ще цікавіше все було у дружини Брагінського Ольги. Нібито колишньої, але, як виявилось, не дуже. А вона дружина пана Брагінського, правильно? Так. Ага. До речі, я не знаю. Мені просто відомо, що вони разом проживають. Вона чисто за випадковим збігом обставин купила сусідню із ним квартиру у ЖК Річмонд на Печерську. От тільки в самого Брагінського однушка, яку він не соромився показувати в декларації, а в Брагінської вже двокімнатна за приблизно 3 мільйони гривень. Оформлена у той же день тим же нотаріусом.
Але не так важлива та квартира, адже навесні 21-го Брагінська купила землю. Не просто десь у столиці чи поряд, а в наймажорнішому місці під Києвом – в Козині. Ринкова вартість такої ділянки – приблизно 760 тисяч доларів. Це у вас війна, криза і прорвало тунель у метро. А у Ольги Брагінської уже майже готова перша споруда на березі затоки. На вигляд чи то гостьовий будиночок, чи то елінг для катерів. Просто зауважу, що із бізнесу у Брагінської ми знайшли тільки ФОП. Та й той оформлений буквально за місяць до земельної угоди. Тим часом мільярди, так, мільярди, які були виділені з міського бюджету на ремонт різних гілок метро, йшли компаніям бізнес-партнера, самого очільника метрополітену, а ще фірмі балерини і водночас тещі цього ж бізнес-партнера. Брагінський після виходу розслідування сам написав заяву на звільнення, а в листопаді 24-го отримав підозру у службовій недбалості, що призвело до підтоплення метро, а його збагачення почало розслідувати НАБУ. Втім, сам Брагінський втік, виїхав з України на підставі підробленого висновку ВЛК. Цим вже займається поліція. Ось тут точно час поставити вподобайку цьому відео, бо вже чималий список зібрався. Що ж, поїхали далі. А далі була історія ще одного магічного збагачення. В буквальному сенсі магічного. Прокурор Олександр Гуцуляк, тоді відповідальний за екологічний напрямок, так завзято розслідував порушення у будівництві котеджного містечка, що сам же там і оселився. У маєтку за майже 20 мільйонів гривень. 2 поверхи, 180 квадратів площі, власний пірс, ландшафтний дизайн. Все як годиться. Тут дуже хочеться звернутися до нашого нового генпрокурора. Руслане Андрійовичу, знаю, ви тільки-тільки прийшли на посаду генпрокурора, але оце от сигнал для вас. Таких у вас там багато. І якщо вже включаєтесь в священну війну за очистку правоохоронних органів, то почніть зі своїх. У котеджі Гуцуляк оселився, але ніяк не міг визначитися із версією, звідки ж у його батька, ну бо ж записаний будинок на батька, взялися гроші на таку солідну покупку. Ну, я не можу нічого не сказати. Не можу такого бути. Це якась магія. А я от досі не можу зрозуміти. Прокурор, який роками працює, навіть не так, очолює екологічне управління Київської прокуратури, пояснює все магією? Серйозно? Цікаво, а що він казав детективам НАБУ під час обшуків? Так, після цієї історії детективи НАБУ провели обшуки в автівці Гуцуляка. Вона теж записана на батька, але, як ви вже здогадалися, їздив на ній сам прокурор. До кого з наших фігурантів ще добралося НАБУ? Це ніфіга не звичайна історія. Тому що це ніфіга не звичайна хатка. Це 4 гектари. 4 бляха гектари з штучними озерами, з виноградниками і з великою кількістю людей, які носяться там зранку до вечора. І носяться вони навколо однієї суддівської родини. Ось це все добро однієї конкретної родини судді Касаційного господарського суду Сергія Жукова. Ні, звісно, сам він це в декларації не вказував. Але наша Вікторія Ковцун неодноразово помічала, як з території виїжджають автівки Жукових. Ось суддя заїжджає на огороджену високим парканом територію. Звідти ж зранку та сама машина їздить в Київ, на Печерськ. А ось і машина дружини. Вона теж зранку їде в напрямку Києва. І їздять вони у Київ з Рославичів. Це село в 20 кілометрах від столиці, що межує з ландшафтним заказником Васильківські Карпати. А там, як ви вже бачили, розкинулись 2 будинки, шматок лісу, каскад озер, теплиці, виноградники і винний погріб. Це за ринковими цінами може потягнути на $1 мільйон. А через це вже питання щодо походження грошей, перевірки, ну і словом, для чого ця вся морока. Краще записати ділянки на хороших знайомих і не декларувати. Я його орендую з цього року. Справді ж, на самого Жукова нічого не записано, лише на кількох його близьких. Я готовий написати заяву проти повну перевірку НАЗК. Мабуть, згодом суддя трохи пошкодував про ці слова. Тим паче, після нашого сюжету ним відразу зацікавилось НАБУ. Цікаво, наскільки здивувався Жуков, коли дізнався, що детективи відкрили провадження одразу за 2 статтями – незаконне збагачення і недостовірне декларування.
Майже всі ці історії про людей, які користувались посадою як джерелом збагачення. Будували маєтки, обростали квартирами, гнали мільйони через родичів та фіктивні ФОПи. Так, НАБУ і САП не садять, садить суд. Але для того, щоб ці справи взагалі потрапили до суду, потрібні незалежні НАБУ та САП. А для того, щоб так сталося, справді треба вдосконалювати НАБУ і САП. Без сумніву, там є що виправляти. Але ж не перетворювати антикорупційну інфраструктуру в ручну, в якій генпрокурор та його орли можуть отримати доступ до справ НАБУ і вирішувати, що розслідувати треба, а що ні. Те, що відбувається, яскраво демонструє, наскільки президенту дорогі друзі, до яких дотягуються руки НАБУ і САП, бо туди лізти не можна. І найбільш цинічно те, що все це робиться під виглядом позбавлення від російських впливів, хоча фактично це захист своїх. І ми можемо довго сперечатися про ефективність чи неефективність НАБУ і САП. Але якщо ми змовчимо зараз, завтра антикорупційних органів, здатних чіпати недоторканих, може просто і не залишитись.